пляшка. Сьогодні ми закінчуємо роботу по тим небезпечним подарункам, які нам прислав страна-агресор Російська Федерація. Воно вивезено за межі населеного пункту і буде знешкоджено, щоб не створити небезпеку для населення. Це та, якою ворог пробував вразити об'єкт інфраструктури України, але наше ПВО її збило. Справа в тім, що даний боєприпас несе загрозу, тому ми вивезли його на найбільш придатну ділянку, на найближчу відстань, і тут її знешкодимо. Кожний ВНП він є своєрідний і невідомо, коли і як він може спрацювати. Саме перше для людей, це які виявили вибухонебезпечні предмети, потрібно триматися від нього на відстані і повідомити 101 або 102. Mm-hmm.